Як їздити на авто з іноземними номерами і не перетинати кордон? Оборудку вигадали спритники на Закарпатті. Фірма підробляла довідки про несправність машин. З документом про тривалий ремонт водій міг спокійно їздити Україною. Керівника та працівників фірми вже затримали. Наразі нарахували 9 фактів підробки документів. Ділки встигли заробити 20 тисяч гривень. Дані документи мешканці міста Ужгорода використовували під час перетину державного кордону та надавали в контролюючі органи. На даний час задокументовано 9 фактів отримання неправомірної вигоди керівником та працівниками даного товариства.